попали в перестрелку. Боже мой, здесь такое творится. Ты сообщила? Они с автоматами. Они с автоматами. Уже с автоматами стреляют. 19 лютого 2014-го. Другий день після того, як силовики почали у Києві так звану антитерористичну операцію. Мета – очистити від протестувальників Майдан і прилеглі території. На вулицях Києва озброєні бандити. Випадкова перехожа зняла на розі Володимирської та Великої Житомирської тетушків із автоматами за кілька хвилин до жорстокого побиття та вбивства журналіста В'ячеслава Веремія. Катерина Веремій часто приходить на алею Героїв Небесної Сотні. Каже, її син з раннього малку мріяв стати журналістом. Був патріотом України, любив Київ. 2004-го В'ячеслав активно підтримував Помаранчеву революцію, а за 10 років знову вийшов на Майдан. Він бігав на Майдан з першого дня, коли він почався. І я бігала. Я гребла бруківку. Стояла між людьми тут, а по 10 годин вистоювала. Він мене просто питався, не телефон, ма, ти де будеш? Славік був не просто журналістом. Він бігав, вишукував шини, приносив шини. Він бігав кульками, купляв, носив їсти хлопцям. Цигарки купляв. 19 січня, коли протестувальники пішли з Майдану до урядового кварталу, на вулиці Грушевського їм на шляху стали силовики. Розпочалися сутички. В'ячеслав висвітлював ці події з фотокамерою і дістав кульове поранення ока. І коли в субтитрах є біжать, стрічка біжить, на Майдані ранило журналіста. У мене серце як защеміло, я бігом в кімнату до сестри його, доці, кажу, Славіка нашого ранили. А вона каже, мамо, там тільки журналістів, чого іменно Славіка? Аня, Славіка ранило, Аня його. Коли через 5 хвилин телефонує. Мам, ти сильно не переживай. Але все-таки мене зачепило, мене поранили. Місяць у лікарні, і В'ячеслав знову рветься на Майдан. 19 лютого повертається додому і виходить із таксі, щоб сфотографувати озброєних тетушків, і гине. Торік Катерина Веремій видала книжку спогадів про сина. До неї увійшли публікації В'ячеслава, спогади про нього колег і друзів, невидані рукописи. Працюючи коло видання, пані Катерина знайшла оповідь, у якій В'ячеслав ще за студентських років напророкував свою смерть. Він все описав, як він буде валятись по асфальту, як його будуть бити, як він попаде в лікарню і його не будуть рятувати. Як він в оповіданні «Пасажир безсмертний», ви уявляєте, яка містика «Пасажир безсмертний», оці хлопці, що зараз тут Небесна Сотня, вони безсмертні, вони будуть завжди живі. Був потужний, сильний, багато не балакучий. Але, знаєте, як от є потужно, можна мовчати і сказати більше, ніж говорити. Про Ігора Сердюка, підприємця із Кременчука, згадує його побратим Андрій Чайка. На Майдані вони були разом від першого дня. Ігор був прапороносцем 9-ї сотні Майдану. Сповідував здоровий трип життя і сварив курців. Друзям казав, що хотів би покласти життя за батьківщину. Андрій Чайка згадує його останній день життя, 18 лютого, мирну процесію до Верховної Ради. Прийшли дуже багато мирних людей, і крім тих, дуже складно сказати, більш-менш організованих сотень, які там якісь мали палиці і саморобні щити, всі остальні були просто мирні люди. Туди йшли вчені, вчителя. Це вибрали гарний такий яскравий, як і сьогодні день. Це було просто побиття. І помста, і жорстока помста, на мій погляд. На перехресті Інститутської та Кріпосного провулку тетушки й беркутівці вистрілили в Ігора. Куля прострелила обличчя.
Провести його в останню путь прийшло 2000 мешканців його рідного Кременчука. Усі злочини, скоєні під час Революції Гідності, умовно об'єднані в одну велику справу Майдану, яка нараховує 89 кримінальних проваджень. У них, зокрема, розслідують вбивство 91 людини, 78 мітингувальників та 13 силовиків.